Баскетболісти клубу Харківські Соколи, який грає в українській суперлізі, готуються до боротьби за плей-офф. За відомостями прес-служби команди. Наразі харківські баскетболісти спробують покращити своє турнірне становище та переграти у наступних двох домашніх матчах важливих конкурентів за зону плей-офф. 18 березня о 19.30 проти МБК Миколаїв, 20 березня о 16.00 проти Черкаських «МАВ». Ігри проходитимуть у палаці спорту Локомотив.